Сотня соціальних працівників з'їхались до Черкас на 6-ту обласну спартакіаду. За перший змагалися 9 районів та міст області. А переможців та призерів визначали у 3 видах спорту. Змагання працівників соціальної сфери завжди вирізняються своєю масштабністю. Цього разу учасниками спартакіади стали 29 установ та організацій області. Вони виборювали нагороди у шахах, шашках та настільному тенісі. Найкращими шахістами у підсумку виявилися Галина Слюсаревська із Гельмязевського психоневрологічного інтернату та Віталій Марущак із Черкаського міського центру зайнятості. У шашках перемогли Людмила Гриценко та Ігор Масюк. Вони представляли Смілянський та Стеблівський психоневрологічні інтернати. Змагання з настільного тенісу виграли Алла Гоменюк та Андрій Слинько. Вони з команд обласного департаменту соцзахисту населення та територіальної інспекції з питань праці. І це перший етап. Літом відбудуться змагання ще з 5 видів спорту, які будуть проходити, і тоді вже будуть підведені команди підсумки. Другий етап обласної спартакіади відбудеться у червні. Тоді пройдуть змагання з дартсу, перетягування канату, легкої атлетики, пляжного волейболу та кегельбану. Олег Кукса, Анатолій Усіков, Вік Кановини.